Вітаю на телеканалі «Київ». Випуск новин, присвячений негоді у столиці. Як розповів заступник голови «Київавтодору» Валентин Осипов, залишилося розширити деякі магістралі, очистити ретельніше міжквартальні проїзди та вивезти зібраний сніг. Работы на сегодняшнюю минуту продолжаются. Основная часть магистральных и второстепенных дорог уже переведена в надлежащее состояние. Сейчас ведутся работы по очистке крайних правых полос, которые освободили транспортные средства, и уже началась вывозка снега во всех районах абсолютно. Вывозка снега производится в тех местах, где его получилось наибольшее скопление. Это районы тротуаров, это перекрестки, это примыкания. Оттуда в первую очередь вывозится, естественно, площадя, ну и другие места, где снега скопилось наибольшее количество. Есть, конечно, еще проблема с крайними правыми полосами. Многие из них остаются запаркованные. Но надеемся, что ситуацию получится изменить. Еще уйдет транспортные средства с крайних правых полос. Нет, будем пытаться доставать вручную оттуда снег. Нагадаю, сьогодні столичні комунальні служби збільшили кількість техніки, аби встигнути ліквідувати наслідки снігопаду у Києві до зниження температури. До майже 300 машин «Київавтодору» приєдналася снігоприбиральна техніка інших комунальних підприємств. Зокрема, КП «Київзеленбуд» вивів 73 одиниці техніки та 628 працівників. Мер Києва Віталій Кличко закликав пішоходів бути обережними через ожеледицю, а водіїв за можливості відмовитися від поїздок приватним авто, послуговуватись натомість громадським транспортом. Також мер закликав водіїв не паркувати автомобілі у непередбачених для цього місцях, щоб не заважати роботі комунальників. Крім основних магістралей, увага комунальників була зосереджена на прибиранні тротуарів, прибудинкових територій, міжквартальних проїздів та зупинок громадського транспорту, щоб організувати безпечне пересування пішоходів. За інформацією управління з питань надзвичайних ситуацій Департаменту міського благоустрою КМДА, вранці за час обмеження в'їзду до столиці було зупинено 139 одиниць великогабаритного транспорту. Нам вдалося не допустити затримки руху на магістралях, на спусках, підйомах. У нас працювало всього 560 одиниць техніки і продовжує працювати, а також 6400 чоловік. Це загальна кількість людей, які борються з наслідками снігопаду. За поточну добу 501 тонна снігу вивезено з дорог міста, і вивоз снігу продовжується. Аби ефективніше прибирати сніг та не створювати заторів, у місто не запускали крупногабаритний транспорт. На спусках та підйомах, де рух особливо складний, працювали мобільні групи реагування із залученням підрозділів патрульної поліції. В 7 годині 30 хвилин підрозділи поліції, дорожньої поліції обмежили в'їзд крупногабаритного транспорту. Обмеження було до 9 години 30 хвилин. За цей час було зупинено 139 одиниць крупногабаритної техніки. На забезпечення прибирання снігу було виділено 37 автопатрулів, які займалися супроводом колон техніки для прибирання, які займалися обмеженням в'їзду до міста Києва та працювали на спусках, підйомах в складі оперативних мобільних груп. Із початку снігопадів у Києві складено протоколи на 400 підприємств, які не прибирають свої території від снігу. Загальна сума штрафів, яку мають сплатити організації, понад 680 тисяч гривень. Однак міські інспектори фіксують збільшення кількості комерційних структур, які за останню добу прибирали територію. Про це за результатами оперативного штабу щодо ліквідації наслідків негоди повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. На його думку, системна робота з підприємствами міських служб і з благоустрою дала позитивний результат, і сьогодні більша частина підприємців долучається до ліквідації наслідків негоди. Петро Пантелеєв повідомив, що працює 10 мобільних груп, які контролюють прибирання як комунальних, так і приватних установ. Роботи з очищення столиці від снігу перебувають на особистому постійному контролі київського міського голови Віталія Кличка. І синоптики прогнозують зниження температури та ускладнення погодних умов. За прогнозом Українського гідрометцентру, 17 січня у столиці хмарно, без значних опадів, на дорогах ожеледиться. 18-19 січня очікується температура вночі 10-12 градусів морозу. На цьому пауза у програмі «Столиця» закінчилася. Я передаю слово Сергію Дойку. Побачимося 23-й.